Слава Україні! Розпочалася 353-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав чергового масового ракетного удару по території нашої країни. Здійснив пуски 106 ракет, зокрема по цивільній інфраструктурі. Під час цього ворог застосував 32 зенітних керованих ракети С-300 та 74 крилатих ракети повітряного і морського базування, 61 з яких знищено нашими захисниками. Крім того, російські окупанти завдали 59 авіаційних ударів, 28 з них із застосуванням БПЛА типу Шахет-136. 22 дрони збито. Також противник здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Попри значні втрати, ворог продовжує вести наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Креміна, Шипилівка і Білогорівка Луганської області та Красна Гора, Бахмут, Іванівське і Параскоївка на Донеччині, на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Разом з тим, ворог продовжує отримувати свої підрозділи у прикордонних районах з Україною, не припиняє здійснювати артилерійські обстріли позицій наших військ, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Синьківка, Хрінівка і Леонівка Чернігівської області, Порохонь, Стодинок, Білокопитове, Вовківка, Старі Вирки, Шпиль, Павлівка і Пономаренки Сумської, Тауди, Червона Зоря, Стрілеча, Глибоке, Лук'янці, Огірцеве, Тернова і Фиголівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Новомлинськ, Грянівка, Дворічна, Западне, Синьківка, Кучерівка, Піщане, Крохмальне, Берестове, Харківської області та Макіївка, Площанка, Діброва і Білогорівка на Луганщині. На Авдіївському, Бахмутському та Новопавлівському напрямках під танкові мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони майже 30 населених пунктів Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Ремівка і Новопіль, на Донеччині та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Степове, Щербаки, Новоандріївка, Новоданилівка, Мала Токмачка і Чарівне Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Антонівка Херсонської області, місто Херсон, а також Очаків на Миколаївщині. У місті Мелітополь колаборантам, які працюють в окупаційній адміністрації, запропоновано зректися громадянства України, написавши відповідні заяви. У окремих населених пунктах тимчасово зайнятої Запорізької області російські окупанти продовжують чинити тиск на місцевих жителів, запроваджують комендантські години, проводять перевірки помешкань. У Старобільську Луганської області хірургічне відділення місцевої лікарні облаштоване під військовий шпиталь у зв'язку з великою кількістю поранених окупантів. Трохи раніше у окремих населених пунктах Луганської області відзначилась робота мобільних крематоріїв противника. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження ворога, а також 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько 1140 російських окупантів, знищили 9 танків, 3 бойових броньованих машини, 19 артилерійських систем, 1 засіб ППО та 8 одиниць автомобільної техніки ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, позицію зенітно-ракетного комплексу, а також 3 інших важливих об'єкта противника. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!